Я думаю, що, напевно, в суспільстві ви знайдете дуже малу кількість людей, які скажуть, що у нас дійсно фахова система правосуддя, вона є некорумпована, і кожна людина може дійсно захистити свої там права. Таких людей, я думаю, якщо не одиниці, то їх практично не існує. Для себе особисто основним своїм викликом, наприклад, в парламенті, я завжди вважав, і далі над цим насправді працює, це дійсно зміни до судової гілки влади, так звана судова реформа. Бо ми можемо реформувати будь-яку галузь нашого суспільного буття, але так чи інакше ми все одно зіштовхуємося по різних питаннях, антимонопольне питання, господарські питання, кримінальний процес, цивільний процес, якісь цивільні правовідносини, ми все одно зіштовхуємося в суді. І от поки ми насправді не реформували суддівський корпус, я глибоко переконаний в тому, щоб ми ніколи в житті не були успішні як країна. І саме тому я абсолютно вітав те рішення, яке відбулося в четвер.